5 пленарних засідань, 10 затверджених програм, 133 прийнятих рішень. За 100 днів роботи головного представницького органу Тернопільщини відзвітував голова обласної ради Віктор Овчарук. Свою роботу називає відкритою і конструктивною. Що вдалося зробити за студенний термін і де не допрацювали – далі у сюжеті. Найголовніше досягнення голови і депутатів сформована одразу на першому засіданні коаліційна більшість. Підтримка у 43 голоси із 64 усіх депутатів безкомпромісно дозволяє реалізувати усі необхідні для області реформи. Все, за що встигли проголосувати і чим пишаються, помістились на 4 сторінках прес-релізу. Затвердили і профінансували обласні програми оздоровлення дітей та підтримку незахищених верств населення. 8 мільйонів спрямували на заходи реабілітації та допомоги бійцям АТО. Вже за січень-лютий виплачено кошти в сумі 60 мільйонів. І хочу звернути увагу, що надалі ми продовжуємо приймати звернення від громадян, які потребують матеріальної допомоги, особливо сімей, які сьогодні беруть участь в антитерористичній операції. Освітня сфера доотримує цього року від держави майже 40 мільйонів гривень, 14 з яких депутати вже спрямували на закупівлю шкільних автобусів у сільській місцевості, 10 – на покращення матеріально-технічної бази, а ще 2 мільйони – на придбання підручників. Значно більші кошти депутати нового скликання спрямували на медичну галузь. Вже зробили перший крок і виділили понад 20 мільйонів гривень на створення в області кардіохірургічного центру. А вже в травні, як обіцяє голова облради, розпочне роботу хоспіс. 26 мільйонів гривень направили на придбання гемодіалізних препаратів та інсуліну. Втім, через заблоковані тендери пацієнти краю і досі не можуть отримати життєво необхідні ліки. Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні таку наступну ситуацію, що тендер, який сьогодні було проголошено для закупівлі розхідних матеріалів на гемодіаліз, є заблоковано антимонопольним комітетом на рівні Києва. На сьогоднішній день ведуться процеси щодо розблокування цього тендеру. Тому, я думаю, в пресі вже звучало, там і засоби масової інформації про те, що на сьогоднішній складається ситуація, пацієнти можуть лишитися без надзвичайно важливого лікування. Тому що пацієнт без гемодіалізу може тиждень побути. Далі його життя неможливе. До плюсів діяльності облради голова приписав і вирішення конфлікту з ТОВ «Агроланівці» та заборону будівництва гідроелектростанції на Дністрі. До роботи головного представницького органу краю були сьогодні й конкретні зауваження. В основному це бездіяльність постійних комісій, їх непропорційний склад та невідвідування депутатами. Ми не маємо впливу на депутатів, на їхню роботу. Щодо роботи їхніх комісій, я вважаю, що ті люди, які прийшли сьогодні працювати в обласну раду, так вони свідомі того, що їх обрали люди для якоїсь користі. Якщо вони цього не розуміють, ну, тоді хай громада бачить на слідуючий раз, чи коли там як вони їх і для чого обирають. Не допрацювали депутати в екологічній сфері. Обладнання для сміттєсортувальної лінії вже застаріло, і проблему знову треба вирішувати з нуля. Ми знаємо проблему, яка на сьогоднішній день створена по екології в питанні сміттєзвалищ. Хотілося б ці питання вирішити. Ми маємо на сьогоднішній день одну проблему, яка висить зараз на обласній раді – це сміттєсортувальна лінія, яку би хотілося, на жаль, запустити, не знаю, як вона вже буде, тому що це обладнання вже практично вийшло з ладу. Так, на ці речі треба значні кошти. Цікавились присутні і рівнем заробітної плати пана Овчарука. Тобто ви відмовляєтесь сказати рівень? Звичайно, я вам письмово надав всі відповіді. Чисто. Ну, я порахував і вийшло грязними 19 тисяч, а чистими 14 500. Правильно. Підсумував своє стоденне перебування на посаді Віктор Вікторович обнадійливо. Обласна рада налаштована працювати прозоро, не популістично, а конструктивно, у співпраці з усіма політичними силами та обласною адміністрацією. Обласна рада налаштована працювати не популістично, а конкретно приймати рішення для того, щоб наша громада бачила і за те, що наші виборці ставили ту надію,
галочку в нашому бюлетені, вони дійсно мали цю надію, і вона була не втрачена.